хто ми є і чому реагуємо на обставини саме так. Поговоримо про це сьогодні за чашкою чаю. Що ви робите тоді, коли вам роблять зауваження, звинувачують у недобросовісності або, найгірше, застали на гарячому? Як ви реагуєте в таких випадках? Одразу ж з покорою приймаєте зауваження і обіцяєте виправитися? Чи, можливо, починаєте виправдовуватися? Ну, якось тут. У мене купа справ. Ще й ця штука. Якби що іншим разом. Не думаю, що в твоєму календарі щось записане. Ні. Там справи? Конкретні? Конкретні. Наприклад, черга у відеокрамниці. Що? Що ти верзеш? Я не у відеокрамниці, а у себе вдома. Я тебе бачу, Карл. Я стою під крамницею. Це не я. Не ти? Цікаво, хто навчив нас так гарно виправдовуватися? У цих трьох склянках з однаковим кип'ятком ми бачимо три різних реакції. Це ілюстрація того, як зазвичай реагує зіпсоване гріхом людське серце. Перша реакція – це приховування. Вперше ми зустрічаємо її в книзі «Буття» в 3 розділі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. Ви розумієте, що Божий голос був своєрідним кип'ятком для Адама і його дружини? А реакцією людей було те, що вони сховалися. Наступна реакція на голос Божий – виправдання. Ось що відповідає Адам. «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Людина починає себе виправдовувати. З точки зору Адама це була гарна думка. «Я не можу в такому вигляді стояти перед Богом. Я занадто грішний. Я сховаюся і таким чином зможу себе захистити». У схованці я буду в безпеці. Крім того, у мене є фігове листя. А як подібне виглядає зараз? У мене було право на такий вчинок, тому що він перший почав. Він мені зрадив, і я йому зрадила. Він розбив мені машину, тому я спалив його будинок. Я занадто грішний, щоб покаятися. Все це виправдання. Про що говорить наша здатність виправдовуватися? Іншими словами, ми кажемо, що насправді не такі вже й грішні, як це здається. І ось саме в цьому найбільша проблема. Тому що Біблія говорить, що всі згрішили і полишені слави Божої. І те, чого очікує від людини Господь, то це лише визнання гріха. «Тільки пізнай же провину свою, бо ти проти Господа Бога свого повстала», – говорить Господь. Досить часто виправдання говорить також про гордість, яка знаходиться в серці людини і проявляється тоді, коли їй говорять про недоліки. Поміркуй, як часто під час конфліктів ти виправдовуєш і захищаєш себе? Іноді цей захист буває настільки сильним, що страждає твій супротивник. Цікаво, як би на твоєму місці вчинив Ісус Христос? Він теж виправдовувався і захищав себе? Чи поводився б інакше? В Слові Божому написано, що Христос не захищався. Його заарештували в Гефсиманському саду, та він не пручався. Написано в книзі пророка Ісаїї, він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Ось так Ісус Христос реагував у відповідь на звинувачення. Його реакція є зразком для нас. Апостол Іван говорить в першому посланні, «А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. А ти не хотів би спробувати не виправдовуватися? Якщо ти згрішив, просто у покорі визнай цей гріх і отримай від Бога прощення. Якщо тебе звинувачують даремно, дозволь Богові виправдати тебе. Спробуй». І до наступної зустрічі за чашкою чаю.